Вітаємо вас, дорогі друзі, важливими словами. Христос народився! Я просив би вас, щоб ви зараз стали на свої ноги, подивилися праворуч і ліворуч і знайшли людину, якої ви ще не знаєте. І ви міцно потиснули руку і сказали: «Христос народився для тебе». Знайдіть, будь ласка, того, кого ви ще ніколи не бачили, не знаєте цієї людини. А якщо для вас всі знайомі, то, будь ласка, знайдіть 7 знайомих людей і 7 знайомих людей привітайте. Сьогодні тут, на цьому місці, ми разом зібралися для того, щоб святкувати день народження Ісуса Христа. Особливий день, який змінив хід всієї історії. Якщо у вас є мобільний телефон, якщо у вас є годинник на руці, можливо, з цифровий, ви можете подивитися і просто звернути увагу, яка сьогодні дата. Сьогодні 8 січня якого року? 2014 року. 2014 років від чого? Від народження Ісуса Христа. 2014 років від народження Ісуса Христа. Місце з Біблії, яке говорить про благовіщення Діві Марії, коли ангел їй сказав, що вона завагітніє, і вона пізніше породить Ісуса Христа. Послухайте, що сказано. Євангелія від Луки, перший розділ з 30-го тексту і нижче. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марії, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова. І царювання його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родочка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина. І оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною». І 37-й вірш. «Бо для Бога нема неможливої жодної речі». Так хочеться, коли сьогодні ми будемо стояти тут на цьому місці перед Богом. Сьогодні ми думали про те, що сьогодні для Бога немає жодної неможливої речі. І сьогодні Бог, Він готовий змінити твоє і моє серце. Сьогодні Бог готовий війти в наше життя для того, щоб царювати і бути Богом великим в нашому житті. Отож, ми співаємо і разом прославляємо нашого Христа.
2000 років тому трапилась особлива радісна новина. Радісна новина, ось як вона виглядає. Ангел промовляє до пастухів, і він каже, в чому особливість цієї радісної новини? Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Особлива радісна новина. Спасіння є. Спаситель живий. І він народився. І сьогодні ми можемо скористатися ось цим шансом для того, щоб отримати лише, друзі, в ньому спасіння. Тому що він народився тут на землі. Це означає, що він доступний для нас. І ми будемо зараз співати прекрасну різдвяну пісню. «Нині радість стала». Щоб схилитися перед Господом і подякувати за народження Спасителя. Той, хто врятував нас від самотності, той, хто врятував нас від рабства гріха, той, хто врятував нас від вічної загибелі. Отож, давайте ми разом будемо прославляти Бога через те, що з'явилась радісна новина. Є Спаситель. Молимось, і я закінчу. Ми зараз перед Тобою схиляємося, наш Бог, і дякуємо Тобі за прекрасний подарунок для нас, за Ісуса Христа. Дякуємо за Спасителя, дякуємо за те, що Ти нас врятував, Ти подарував нам шанс на спасіння. Ми дякуємо Тобі за це. Слава Тобі, Господь, за це. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми зараз будемо чути ще один прекрасний спів. Ми попросимо Діана, будь ласка. Вона також буде співати про Різдво, про Ісуса Христа. І, будь ласка, дуже уважно слухайте слова, вдумайтесь в ці слова. Thank you.
2000 років тому Різдво Ісуса Христа зібрало навколо себе абсолютно різні категорії людей. І так приємно те, що впродовж всіх років Різдво Ісуса Христа воно збирає навколо себе різних людей. І сьогодні з нами є особливі гості, в нас є церква Преображення в гостях, і пастор Саша Гаврилюк, будь ласка. Ну, я не знаю, які ми особливі, ми дуже часто зачастили вже до вас. Кажуть, якщо гості часто, то як в горлі кості, знаєте, так люди кажуть. Але ми раді, що ми з церквою Благодать можемо долучитися не тільки до зустрічі Нового року, а й до Різдва Христового. Нас вже багато що об'єднує. Це спільні наклейки на автомобілях, бо ми побачили це у вас, запозичили цю ідею. І приємно бачити, що в Рівному стільки віруючих братів їздить з однаковими наклейками, можемо один одного вітати. Так якось склалося вже в світі, що на різдвяні свята збираються родини, сім'ї. І, як правило, діти йдуть в гості до батьків. От ми сьогодні з нашою сім'єю йдемо до наших батьків ввечері просто на спілкування, тому що Різдво об'єднує. І приємно, що ми як церква Преображення, як діти, можемо прийти до мами нашої, до материнської церкви Благодаті, і ви нас приймаєте, слава за це Богові. Тому ми вас вітаємо з Різдвом Христовим. Христос народився! У нас також вчора було богослужіння, і хотіли б частинку духу того, що відбувалось в нашій церкві, передати для вас. Тому є наша група прославлення, які вже готові співати і передати частинку Преображення в церкві Благодаті. Що для вас означає Різдво? Різдво – це буквально одне слово. І так по черзі можна. На вічне життя. Це прояв жертовної любові. Це майбутнє. Спасіння. Це можливість мати щастя
будь-яких обставинах. Амінь. Дуже дякую. Ви справді гарно говорите, ще гарніше співаєте. Прославляйте Господа. Снова.
можемо Христа прославляти піснями, словами, а також свідоцтвами. І ви знаєте про те, що факти – це річ вперта. І є певні факти з життя деяких людей. Зараз сюди, на це місце, прийде одна сім'я, яка буде розповідати свідоцтво свого власного життя. Це особливі люди. Раніше вони потребували допомоги, раніше їм надавали допомогу, тепер вони медики, і вони надають допомогу іншим. Правда, медики – це їхня фамілія, але тепер це люди, які не думають вже про себе, а думають про інших людей. Так, ви можете сюди проходити, можете там. Да, слава Богу, що Христос родився, родився і в наших серцях. І, знаєте, ця мечта мого життя, вона була з малих років приобрести таку благословену в радості сім'ю. І зараз я от вспоминаю цю молодість, як в мене проходило, в мене ніколи в житті не було такого Різдва, де славили Бога, де раділи люди, де всі такі різні, але об'єднує їх одне – Христос. І з малого дитинства папа і мама мене вкладували все хороше. Музикальну школу я ходив, старався, закінчив її відмінно, грав на трубі. Хотів поступати в вищий університет музикальний. Але так трапилось, що в 15 років хотілося стати взрослеє. І та компанія, яка була во дворі, вони мені предложили цей наркотик. Сказали, ти почувствуєш себе вище, тобі не треба вже подчинятися папі, мамі. Знаєте, і я довго вагався, тому що боявся цих уколів, шприців, тікав з стоматології, бо дуже боявся цього. І в один момент мені це сіялось, і в школі, що не будь ти як тряпка, попробуй, і ти побачиш зовсім другий світ. Це трапилося буквально після того, як вагався, через 3 місяці, і це гріх перечеркнув моє все життя. Все те різноцвітне, все те добре, яке влажували батьки, воно стало темно-сіре. У мене життя, воно пішло на спад вниз. 10 років каторги, 10 років рабства, гріха, 10 років цієї тьми, страдання. І була надія, що може больниця поможе, може тюрма, в якій сидів за гріх, може вийду, я приобрету цю свободу. Ну, буквально через неділю, через 2, я опять опинявся з гріхом в дружбі, і мені опять мене тягнуло. Я дуже боявся оставатися в трезвості, тому що боявся вийти на вулицю, дивитися людям в очі, які мене вже відвергли, я був як прокажений в під'їзді, тому що всі від мене відверталися, в мене було по житті написано, що я наркоман. І мені це так було, я ставав на коліни зі сльозами вдома, говорю, неужелі я так буду позорити своїх батьків і своє життя, що не можна буде нікуди вийти. І це був крик душі. Але як я не старався на своїх силах, в мене нічого не вийшло. Я бачив в місті, зустрічав свідоцтва тих людей, які употребляли разом, які страдали, які приносили також друг другу болі, обманювали друг друга. Вони вже були з Богом. Я довго також вагався, і вони казали, що ми будемо за тебе молитися. Я кажу, моліться, але так і нічого не хотів пробувати. Ну, прийшов момент, коли мені хотіли відрізати ногу, мене положили вже на інвалідну візок, вже везли в реанімацію, приїхав Володя Мільчук тоді в церкву, в больницю. Почав молитися, приїжджати до мене додому, я відказався від цієї операції.
І тоді, от коли я стався в цей в трезвості, тому що не було можливості їздити 4,5 місяці на коляски, і я почав задумуватися. До мене приїжджали, читали Боже Слово, і прийшов час, коли, можна сказати, я вже созрів, коли вже не було ні вен, нічого, я вже був в тупіку, я вже не міг ходити, передвигав ці ноги єлі-єлі. І я говорю: Господи, неужели моє життя, воно вже закінчиться, 27 років. Але став на коліна, собрав речі, приїхав на центр. Олег каже: якщо хочеш, завтра приїдеш, і я тебе візьму. Але якщо ти, одне условие, якщо ти приїдеш в наркотичному стані, ти можеш зразу розвертатися і йти додому. І це в мене була боротьба, це цю ніч, як це утро настане цієї трезвості. І я собі не представляв, як я буду далі жити. Ну, це для мене був страх. Але коли я прийшов на центр, я побачив цю атмосферу. Це дитинство, знаєте, як друг другу, ну, служить, як ми були в дитячому садку, як ми гралися, як оце все воно почало помаленьку воскресати. І мені захотілося це життя, до якого я так стремився, до якого, яке я мечтав, і коли я оставався один на один. І через 4 місяці я покаявся. Христос родився в моєму серці, в розумі, запалив це світло, світло надії, життя. І зараз 7 років з Богом, обертаючись на те життя, в якому я жив, в тому мусорі, в тих страданнях, в те, що постійно приносить боль другим, я тільки дякую Богу за це, що зараз можу в такому колі. Дякую церкву Господа, що для таких людей, як я, церква не була закрита. Слава Богу, хай Бог благословить всіх. Всіх також, якщо бачите таких людей, молиться за них, більше спілкуватися, тому що їм вони, коли остаються один на один, вони потребують це спасіння і це надії в Господі. Хай Бог благословить кожного. І хочу просто додати, що дуже приємно в такий іменно день свідчить про славу Божу і про ту славу Божу, яку Бог зробив в нашому житті. Наша сім'я була створена вже в Господі, слава Богу. Але був у кожного свій шлях. От Сережа розказав про свій, мій, можливо, десь дуже подібний, можливо, свій. Своя гіркота була, свої випробування, свої падіння. Знаєте, я отак думала, я можу додати, що в мене зовсім другі цілі були, ніж тепер. І колись у мене була ціль, коли я зробила в 20 років свідомий вибір. На той час у мене вже була зруйнована моя перша сім'я і мій син ще був зі мною. Але коли я зробила свідомий вибір... жити своїм життям, таким дорослим, незалежним, то в той час, коли я зробила такий вибір, мої цілі в житті помінялись. Я спробувала життя з криміналом, дуже тісно була з ним пов'язана, нічого доброго там. Я вірила в ті відносини, вони здавались мені навіть добрими якийсь певний час. І стверджувалось там моє таке становлення, моєї лічності – це з наркотиком. Я дуже тісно була пов'язана з цим. І в мене були такі цілі, знаєте, здобути якусь повагу серед тих людей і серед навколишніх людей. І достати багато наркотика, щоб його вистачило надовго. Такі були цілі. Коли той наркотик, його завжди було мало, його не вистачало. І коли він мене так придавлював залежністю страшенною, яка доводила мене до хвороб, доводила мене до самовіччя, до пустоти такої порожнечі в серці моєму. Коли міліція наступала просто на моє життя, мені приходилося десь ховатися, бігати, не жити взагалі вдома. І навіть коли це все, тоді цілі мої змінювались. Я дуже хотіла ціль здобути
звільниться від цього наркотику. Він мені вже просто був гидкий. І, знаєте, надію покладала так, на те, що вміла, на свої сили, на сили врачів, на родителів своїх сили, які теж намагалися мене спасти, врятувати. І нанімали для мене і дорогих таких врачів, які могли вилічити, які могли щось зробити, але медикаментозно. Операцію в моєму серці, в моєму розумі ніхто не міг зробити. Але я шукала, і мені завжди хотілося жити другим життям. Я завжди задавала собі в часи в такі, знаєте, особого такого, чому це трапилось зі мною? Чому я, дівчина, яка дуже гарно вчилась в школі, була дуже така общительна, дуже, такі в мене були, знаєте, і в моїх батьків, і в мене були сподівання такі великі, на майбутнє життя. А чому я тепер настільки в пліну, знаєте, Просто розбите все життя, воно не має сенсу. Як казав Сережа, ще общество настільки відвергло просто. І я сама жила в обществі, як я виражалася, жила вне общества. Тобто я своїм життям, яке було відокремлене, яке було позорне, яке було розбите і не мало ніякої надії. Я надію взагалі на щось таке сьогоднішнє покладала, тільки не на... Звичайно, не на Бога. Я навіть тоді не знала, що можна надію на Бога покладати. Але в якийсь певний час в моє життя приходили такі путі трізвості. І це навіть було таке, що я була і осуджена не один раз. І Бог якось милував. Тоді я не була позбавлена волі. Просто була засуджена декілька разів, мала условне покарання. Але це мене не зупиняло. Я ще більше і більше погризала в цьому всьому. І пройшла такий шлях, коли дійсно, вмерти ще не виходить, а жити вже просто неможливо. І коли хвороби зупиняли, коли зупиняло, я вже казала, що і міліція, постійні якісь проблеми, постійний страх, постійні біга. Це дуже страшно, коли жінка таке переживає. Мій старший син, він виріс не в нашій сім'ї, він взагалі не зі мною виріс. Він виріс в сім'ї свого батька, своєї бабусі. І знаєте, це теж мене дуже пригнічувало. І коли я це все втратила, і коли втратила здоров'я, втратила надію, втратила все, бо лікувалася буквально кожен рік, на рік по нескільки разів, але це не допомагало мені. І тоді я такі моменти, я вже чула про Бога, вже були такі люди, які отримали звільнення, які вже були свободні, які знали вже Бога, які переживали радість, які знали, яке це щасливе те життя, який Бог, який він сильний і який він досконалий, як він може змінити це життя. Мені такі люди, мене вони вражали, але я думала, що моїх сил і лично в моєму житті такого не станеться, ніколи не відбудеться. Але Бог зовсім по-другому дивився на це. Він стукав моє серце, знаєте, ще в 96-му році, багато років назад, це такі перші були мої, те, що я чула про Бога, чула про те, що можливо для мене друге життя. І тоді я навіть вже, тоді такі, знаєте, в мене були пориви душі, сповідання таке, я вже могла навіть писати вірші. Один такий вірш був, це такий коротенький, але чогось так мені Бог його нагадав і хочу прочитати його вам. Я писала так. Уже сплошная темнота уносит меня в бездну. Я пробую бороться, я хочу, но нету сил, все бесполезно. Таких, как я, на свете очень много заблудших душ, без веры, без любви. О Боже милостивый, укажи дорогу, спаси Господь и помоги. Ты даришь жизнь, даешь прощение. Ты за грехи мои погиб, мои тобою восхищение. Но мне одной уже не хватит сил, так цепки дьявольские лапы. Я знаю, что ты жив, Господь, и я найду тебя когда-то. Знаете, на кінці 2004 року я мала зустріч з таким наркоманом, який пережив звільнення. І він дуже-дуже сильно, напевно, йому Бог на серце це ложив, молиться за мене, ходить. Тоді вже мого чоловіка посадили очередний раз в тюрму, я осталась знов сама,
дуже хвора, дуже розтоптана внутрішньо, але, напевно, я була готова щось змінювати в своєму житті. Хоч віри моєї зовсім не було, і надії не було. Але він ходив, молився, і так я попала в реабілітаційний центр. І коли я дійсно от починала свої перші шаги з Богом, Бог навчив мене слухатися Його, бо я дуже була неслухняна, напевно, і попала із-за того в таку залежність. І коли я слухала Бога, Бог мені казав, що я маю тепер допомагати таким людям, як я. Я маю це робити, я маю так же само ходити до таких людей, як була сама. І Бог дарував мені свободу, я пройшла реабілітацію сама і приїхала в свій город, бо була це в Житомирі, а я сама з Фастіва, з-під Києва. І приїхавши в свій город, ми молилися, і Бог дав нам на серце і відповів на наші молитви. Ми почали трудитися з такими ж залежними людьми, як ми самі, від наркотичної залежності і алкозалежності. Я допомагала в цьому центрі, дуже любила це робити, дуже понімала цих людей. Мені вдавалося з ними бути щирою, бути відкритою. І дуже славлю Бога за те, що він так мене вів. Бог багато чого, уже будучи з ним, забирав мене, те, що я не могла сама покинути, можливо, якісь і падіння мої духовні допускав. І радуюсь тому навіть, що Бог мені не просто дарував життя, дарував смисл цього життя, а навіть подарив синове, подарив мені просто сім'ю, подарив мені Сережу, подарив мені Лєрочку, подарив мені вас, подарив церкву. Це не можна говорити без сліз, бо ну, дійсно це нове, те, що я навіть не просила, я навіть не мріяла, що Бог може так обновити моє життя, навіть просто зробить все нове для мене. Я живу тепер в новому городі, в мене нова церква, багато нових прекрасних друзів, прекрасне служіння, яке приносить мені дуже велике задоволення. І я розумію, що це тільки Бог міг зробити в моєму житті таке. Я думаю, що я була недостойна, а Бог посчитав по-другому. І тепер я славлю Його і ну, хочу ще дуже прославляючи Господа, заспівати пісню для вас. Зрел ты на меня, как заметил ты песчинку малую в глубине морской, средь толпы людской, я брела забытая, усталая. В это счастье верить мне возможно ли? Ничтожную, весь ненужный, бережно мыл и назвал меня жемчужиной. Если бы не ты, жила бы я, как все, в безнадежной тьме слепой беспечности. Проник твой свет, твой небесный свет, оживляя дух мечтой о вечности. В это счастье верить мне возможно ли? Поднял ты со дна меня ничтожную, весь ненужный бережно. Нет мне в том заслуги никакой, я твоей создана рукой. Выше счастья нет, чем нести твой свет, сердцем оживляя образ твой. В это счастье верить мне возможно ли?
меня ничтожную, весь ненужный бережно мыл и назвал меня жемчужиной. Слава Богу. Так трапилося, що був землетрус, і після цього всі будинки в цьому місті були повністю зруйновані. Пізніше розпочався певний судовий процес для того, щоб з'ясувати, хто ж винний в цій всій трагедії. На суд покликали цеглу і вирішили звинувати цеглу і сказати: «Цегла, ти винна». В свою чергу цегла сказала: «Пробачте, але я не винна. В цьому будинку, в якому загинуло багато людей, я була дуже рівно складена в рівні стіни. Все було зроблено по технології, я правильно лежала». Тоді суд вирішив покликати для того, щоб звинуватити пісок. І коли він покликав пісок і сказав: «Ти був там на місці трагедії?» Пісок каже: «Так, я був, але я був рівномірно розсипаний, і все було добре». Тоді суд вирішив звинуватити ще когось. І суд покликав цемент. Він покликав цемент і сказав: «Цемент, мабуть, ти винний». А цемент у відповідь каже: «Пробачте, я не винний, бо мене там не було». Коли ми сьогодні, друзі, дивимося на наше життя, ми маємо зрозуміти те, що ми можемо будувати життя по-своєму. Ми можемо рівно класти стіни, ми можемо правильно щось будувати, щось робити. Ми можемо рівномірно вкладати пісок, ми можемо використовувати деякі правильні принципи. Але якщо немає цементу, якщо немає Ісуса Христа, прийде день, коли наша будівля буде зруйнована, і буде багато загиблих, і буде багато суму, і багато страждань. Мудреці, коли йшли до Ісуса Христа, вони задалися одним цікавим запитанням. Де народжений цар юдейський? Ми сьогодні будемо співати прекрасну пісню «Ой у Віфлеємі». 2000 років тому був народжений Ісус Христос. Але, дорогі друзі, чи сьогодні Ісус Христос народжений в твоєму серці? Давайте ми разом піднімемося. Ой у Віфлеємі, мудреці прийшли додому і знайшли народженого Ісуса Христа, Біблія говорить те, що вони зробили наступне. І вони впали ницьма і вклонились йому. Співоча група, ви залишаєтесь, ми будемо співати ще. Мудреці вклонились, впали перед ним. І зараз буде лунати пісня про Ісуса Христа, друзі. І так хочеться, щоб кожен з нас, коли ми будемо зараз сидіти на ось цьому місці, ми роздумували про те, яке моє відношення до народженого Ісуса Христа. Я відношусь до нього як просто до маленької дитини, яка народилась 2000 років тому, і він сьогодні десь там далеко, і він абсолютно байдужий до мене. Чи, можливо, сьогодні я маю відноситись до Ісуса Христа як до Бога живого? Хто він сьогодні для мене? Друзі, ось це саме ключове питання, ось це саме головне питання. Хто сьогодні народжений для мене? Хто він? Мудреці, коли прийшли, друзі, вони впали ницьма і вклонилися перед ним, перед царем великим. Отож, ми уважно слухаємо і роздумуємо над своїм життям.
Твоя цар, нам ядина сине і зашла. Чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил мне светом мир. Иисус, мой Иисус, подними небу руки, тогда льется путь. И грех мира разрушен Иисус, Иисус. Ты родился в этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус, мой Иисус. Ты родился в этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус, мой Иисус, ты родился в этот мир, чтобы жизнь мне дать, чтоб всегда со мною быть, спасителем мне стать. Ты любовью Христос народився. Я не буду проповідувати сьогодні. Я хочу розказати те, що Бог зробив зі мною в свій час. Я думаю, що багато з вас чуло такі короткі свідоцтва мого життя в моїх проповідях, але хотів би дещо розказати про своє життя так по порядочку, як Бог вів моє життя до себе і що зробилось, як Бог змінив моє життя. 13 травня 70-го року сімейство Турчаків, Іван, Ярослава, чекали народження четвертої дитини. І от вони твердо вірили, що має народитись дочка. Я не знаю чому, але чогось вони так вірили, що має бути дочка. Можливо, тому, що було два старших сина і лише тільки одна дочка. І тут родиться син. Ви знаєте, для мами це була така неприємна неожиданість, тому що вона не хотіла сина, вона хотіла дочку. І в той же самий день в іншій сім'ї народжується дочка, а ця жінка народила четверту дочку. І от вона каже до моєї мами: давай не горюй. Ти чекала дочку, я чекала сина. Давай ми отак, не глядя, поміняємося, договоримося, і все буде добре, тобто, і все життя. І ви знаєте, я радий, що мама в свій час, вона не пішла на такий крок. Чому? Тому що я на 99,9% мама. І я думаю, як би я міг таким вирости, якби не вона. Де б я бачив, яким треба ставати. Ви знаєте, чим, як розказати далі моє життя, я хотів би зачитати один текст. Книга «Вихід» і таке своє свідоцтво побудувати на одній такій деталі. Боже на противагу диявольського. Ви знаєте, все, коли Бог щось хоче зробити, диявол, як правило, хоче запропонувати те, що більше люди бажають. Отож, книга «Вихід», 7 розділ, і на цьому ми попробуємо побачити моє життя. 8 вірш.
І промовив Господь до Мойсея і до Аарона, говорячи: «Коли буде до вас говорити фараон, кажучи: покажіть своє чудо, то скажете Аарону: візьми свою палицю і кинь перед лицем фараоновим, нехай станеться вужем». І увійшов Мойсей та Аарон до фараона, та й вчинили так, як наказав був Господь. І кинув Аарон палицю свою перед лицем фараоновим і перед його рабами, і вона стала вужем. І покликав фараон також мудреців та ворожбитів, і вчинили так само вони, чарівники єгипетські, своїми чарами, і кинули кожен палицю свою, і вони поставали вужами. Та Ааронова палиця проковтнула палиці їхні. Та затверділо фараонове серце, і він не послухав їх, як говорив був Господь. Ви знаєте, я дуже вдячний Богу, що мама не пішла на цей крок, і вона не поміняла мене, і вона сказала, що Бог дав, це ми приймемо. Ростучи зовсім небагато, буквально мені було рік і трошки, як моя сестра з братом, яка була від мене на 3,5 роки, і брат на 5 старші, грали зі мною, тому що мама з татом були завжди на полі, і от вони на колясці мене возили, і рішили з горки, хто далі мене піхне. І от брат пихнув, я поїхав далеко, і сестра лишила пихнути, щоб я поїхав ще далі. Знаєте, коли сестра пихнула коляску, коляска зі мною котилася з горки, і вона об камінь спотикнулась, а совєтські старі коляски, ну, ви розумієте, да? Тобто, що вони такі неухитчиві, і от я вилітаю з коляски. І прямо візком вдаряюся об землю. Просто розказую це для того, щоб ви усвідомили, що коли Бог, він тримає життя людей, то він його тримає. І в цей момент я мав загинути, але я остався живий, але травма, вона зробила своє, і в мене трісла очна жилка, так її називали, і в мене стало 45% косоокості. Тобто, коли я дивився прямо, один зрачок заходив за ніс, а другий тако за біг ховався. Оце така була моя прямий погляд. Я був настільки уродливий, що мама навіть не зробила жодної фотографії. Абсолютно, їй настільки це було боляче, вона не могла це пережити. І ви знаєте, їй радили звертатись до ворожок, до різних чаклунів, що це все можна зробити. Мама просто усіліно молилась. І коли було мені 5,5 років, мені зробили дуже складну операцію. При тому, що переді мною робили операцію хлопцю точно таку саму, на таку саму ж проблему, і його очі стали ще гірші. І після того мені ця сама професорка робила операцію. Ну, і якщо ви добре подивитесь, іноді я дивлюсь на вас, і ви думаєте, що не на вас. Тобто на одне око у мене чуть-чуть осталось косоокості. Ну, і це із-за моєї гордості і лінивості, коли я не хотів носити окуляри і їздити на апарати, я просто їх ламав, бив, трощив, і таким чином око не стало на місце одне. Далі, коли мені було, я був в першому класі, історія продовжувалась, і так цікаво, ми йшли зо школи, весна, бурхлива річка біля мене, і з гірки текла вода, і ми пускали паперові кораблики, чий корабель довше затечав в річку. Він не просто проплив всі калюжі, а він заплив в річку. І от він пливе по річці, пливе, і я людина максимуму. Я ніколи не задовольняюсь другим місцем. Для мене друге місце – це програш. Ну, тобто, це не виграш ніякий, абсолютно, це програш. І тому, коли я дивився на цей корабель, який застряг в кущі, і місце, в якому він застряг, це просто таке прокляте місце, там коні топились, люди топились, там люди вішалися. Просто жахливо. Два тижні тому знайшли мого швагра втопленому в цьому місці. І це просто жахливе місце. Просто жахливе. Круча, вода крутиться, і там ніхто не випливав, хто туди попадав. От я в річці піхнув цей корабель. 8 років мені ще має тільки виповнитись. От-от. І я в зимовій одежі, в шубі. І я у воді, рядом йдуть мої браття, сусіди, я кричу: «Спасіть мене!» Ніхто навіть не оглянувся, вони так і пішли. Ну, я так кричав, що аж захрип. І ви знаєте, я у воді, держусь руками за берег, і в мене така мисль, що все, життя закінчилось. Я попрощався з життям, як міг на той час. І єдине, що я сказав, кажу: «Господи, якщо ти є, спаси мене!» Ви знаєте, я пам'ятаю все, що було в цей день, абсолютно все. Єдине, що я не пам'ятаю, чому я з річки опинився на березі. Я взагалі не пам'ятаю. Я не вилазив з річки, я цього не пам'ятаю. Я просто лежу на березі і плачу, я згадую. І тоді я сказав: «Господи, від сьогоднішнього дня я людям довіряти не буду. Я буду тільки тобі довіряти». Це було неповних 8 років. Життя продовжувалось далі. Ви знаєте, так цікаво,
я був один із тих, хто постійно ходив з мамою в церкву. От я любив ходити в церкву, дуже сильно любив ходити в церкву. І коли були якісь свята, комуністи завжди кликали дітей в школу. І я ніколи не ходив в школу. Пам'ятаю, як сьогодні ми з мамою прийшли в церкву, комуніст стоїть на брамі і каже, ну, цій дитині не можна в церкву, вона має бути в школі. І я пам'ятаю, як сьогодні, коли мама взяла цього комуніста тако за руку, як швирнуло, я думав, що він метрів 10 пролетить, він просто тако відлетів, і вона каже, моє дитя, і воно буде робити те, що я йому скажу. Коли воно буде ваше після 18 років, тоді ви будете робити з ним, що хочете. Знаєте, цей момент настільки вбився в моє серце, в те, що є Бог, що я почав просто неймовірно ходити багато в церкву. І в мені почало жити таких дві людини. Одна людина – це та, яка дуже хотіла ходити в церкву, сповідуватись, молитись, вивчати всі різні катехіси, повністю все, що робилося в церкві, абсолютно. Друга моя людина – це була така дуже вперта, егоїстична людина, яка все хотіла по-своєму. Чому 9 років я був найменший, тільки аж через 9 років народився мій Олег, якого ви знаєте. І тому мене цяцяли, мені не можна було нервуватися, в мене був дуже складний наркоз, він дав дуже серйозне ускладнення, і мені не можна було ні плакати, ні переживати, абсолютно нічого. Ну і надо мною всі хухали, і я цим користався. І таким чином, як тільки щось я хотів добитись, я знімав з очей окуляри, ламав їх, кидав об землю і починав психувати. І мені все давали, що я хотів. Абсолютно все, що я хотів, мені все давали, я всього добивався. Отак росло моє життя, і воно так розвивалося, воно йшло вперед. Були моменти, що батьки взагалі зі мною не справлялись. Наприклад, коли батьки хотіли, щоб я йшов вчитися в 10 клас, бо я не поступив в технікум, то я сказав, що ні, я туди не піду абсолютно. Хоча в мене була така мама, чи вона є така ще. Тобто, коли моя мама, вона могла любого построїти, покарати. Пам'ятаю, коли мій брат в технікумі отримав 1-3 і за цього не мав стипендії, мама перед всіма просто побила його по лиці. І він після того вчився все на 5 майже, рідко мав коли 4. Оце просто, щоб ви знали, яка в мене мама. Тобто єдина жінка, яку я боявся в житті, або людини, це була моя мама. Це єдина людина, яку я в житті боявся, більше нікого не боявся. І то деколи я її не слухав, йшов повністю проти неї. Абсолютно йшов проти неї. Таке було життя. І ще цікаве було в моєму житті, що я був принципова людина, і я не вибирав того, що вибирали більшість людей. Мені в житті багато що получалося, багато що виходило, багато що вдавалось. І я пам'ятаю, коли я був в спорті, і я міг досягнути великих результатів, і коли треба було приймати допінг, я просто від нього відказався, і з-за цього не виграв змагань. І таким чином я не жалів про те, що я не став спортсменом, тільки із-за того, що я не прийняв допінгу. Я міг мати вчену степень, тому що я закінчив інститут все на 5, в мене не було жодної четвірки, я був ленінський стипендіат всі роки інституту, і я міг бути вченою людиною, мати велику ступень, але мені треба було платити взятку для того, щоб писати роботу і захиститись. Я просто відказався і уїхав з інституту, сказав, що я не буду платити гроші за те, що в мене є знання. Просто не буду платити гроші. Ви знаєте, навчаючись в вищих закладах, маючи оцю освіту, будучи відмінником, при тому я міг багато пити, і в мене був такий мінус, я багато матюкався. Я не знаю, чого, де воно взялось, але я дуже багато говорив поганих слів, і надто багато їх говорив. І вони мені просто настільки заважали і мішали. І іноді я любив випивати, це було дуже рідко, але я коли випивав, то я був, даруйте, дуже такою дурною людиною. Мене просто всі боялись. І одного разу, коли я напився, я в гуртожитку на поверсі вибив всі двері. Не пам'ятаю, 25 чи 30 дверей, просто всі вибив, бо я не заходив по-іначому. Просто таке було життя, і так я себе вів, і тому... Але при тому всьому, я кожний раз, коли я був в інституті, вчився, наді мною висіла ікона. Якщо над іншими хлопцями висіли дівчата обнажені, то наді мною була ікона, і я двічі на день молився. Кожен ранок і кожен вечір я схиляв коліна, і я повністю молився, я взивав до Бога, тобто я молив всю молитву, тобто таке було моє життя, воно було таке різно, шерстне, і навіть якби хтось наді мною посміявся, що я молюся або мені помішав, вони би сильно пожаліли про це, тому ніхто цього не робив абсолютно, вони знали, що я маю молитись і все. На 4-му курсі, я пам'ятаю, була така цікава історія, коли я своїм хлопцям сказав, ви коли-небудь сповідалися? Вони кажуть, ні, я десь більше як 20 людей свого факультету з 4-го курсу привів до сповіді. Просто взяв їх і заставив на Пасху піти сповідатись, і вони зі мною пішли в церкву.
Цікаво теж було, коли ми сповідались, вони всі тако, зайшов, вийшов. Ну, швидко, грішний, да, каєшся, да, і вони всі вийшли. Я зайшов, нема мене, нема. Десь 20 хвилин мене священник сповідав, просто ми з ним торгувались, бо я не хотів йому обіцяти, що більше не буду грішити. І він каже, йди звідси. Я кажу, я не піду, як, ви їх посповідали, таких грішників, мене такого святого, мене не запричащаєте? Ні. Тобто я полюбе буду. Він каже, ну, то обіцяй, що більше грішити не будеш. Я кажу, я не можу обіцяти. І ми так з ним 20 хвилин торгувались, говорили, буду я чи не буду. В кінцевому результаті я подумав, все одно він не буде знати, буду я грішити чи не буду. Кажу, ладно, обіцяю. І він так мене відпустив з миром. Таке було життя. І ви знаєте, потім, коли я закінчив інститут, як в кожного хлопця є різні життєві ситуації, є дівчата, є розчарування в дівчатах. І от в мене було розчарування в жіночій статі, дуже сильне розчарування. Настільки сильно розчарувався, що я ходив в одну святиню босий пішки, просто ходив, щоб Бог мене простив, очистив від того, що я настільки їм вірив, довіряв і своє життя отак покладав на них. І ви знаєте, коли я йшов туди, займався цим паломничеством, всі кров'яні мозолі були на ногах, я 2 тижні потім не ходив, настільки було тяжко, боляче. Але, що цікаво, після того, якби мене пустило, стало легше, потім знову мені було дуже тяжко, і навіть я звернувся до ворожки, і вона каже, в тому житті все буде добре, тобто до кінця цього року ти зустрінеш свою наречену. І Бог тебе рясно благословить. Ви знаєте, це був 95-й рік, якраз я приїхав в Рівне, і тут в Рівному я прийшов на роботу, і був один хлопець, який разом зі мною працював. Знаєте, на той час я багато разів пробував читати Біблію, шукати Бога в різних сферах. Я обійшов дуже багато церков, знав дуже багато канонів, передань, різних все, що тільки можна, я дуже багато всього знав. От коли я з ним зустрівся, так цікаво, я побачив, що ця людина дуже добра. Що в цій людині є щось таке, чого нема в мені, чого я не бачив в інших людях. В нього є щось таке, що я ніде не бачив. І коли я з ним почав спілкуватись, почав задавати йому дуже багато запитань. Хочу вас попросити, ті, хто знаєте Христа, коли вам будуть задавати дуже багато запитань, не нехтуйте ними. Я задавав дуже різні запитання. Спочатку це були запитання, яким я його доставав. Просто я хотів його вивести з себе. І ви знаєте, добре, що Бог послав мені таку людину, яка з себе не виводилась. І він просто спокійно відповідав на всі мої запитання, і він ні разу не психував, не нервувався. Він залишався таким. Потім я задавав йому пізнавальні запитання, порівняльні запитання, і я побачив, в цій людині є щось більше, ніж в інших людях. В цій людині є, напевно, Бог, якась сила. І так, коли я з ним спілкувався, він побудив мене читати Біблію. Це теж один із сильних аргументів, який я хотів би, щоб ви побуджували людей, які не знають Христа, бо якщо ви людина, яка не знаєте Христа, просто почніть читати Біблію, для того, щоб знати правду. І він мені розказав, як читати Біблію, це теж важливо. І я просто почав молитись, кажу, Господи, хочу розуміти те, що буду читати. І таким чином я за 3 місяці від початку до кінця прочитав всю Біблію. Мої начальники казали, що я зійшов з ума, що зо мною щось сталося. Люба хвилинка вільна, любий час. Я відкривав Біблію, я її читав, просто читав. І що цікаво, коли я її читав, я сказав, Господи, отак, як я тут прочитав, хочу, щоб було в моєму житті. От я хочу перевірити, це правда чи неправда. Якщо ви думаєте, що Біблія – це неправильно перекладена книжка, або це не до кінця правильно перекладена книжка, або її написали люди, просто перевірте, як це зробив я в свій час. Просто, Господи, так написано, хай так буде в моєму житті. І я так почав її перевіряти, саму Біблію. І так длилося 3 місяці. І потім через 3 місяці, коли я почав ходити активно ще в церкву, почав слухати проповіді, які говорились, я почав перевіряти те, чим живу я, і те, чим живуть люди. Те, що відбувається навколо. І я дійсно всі побачив, що є Бог. Живий, істинний, реальний Бог в цих людях. І одного разу, коли я чув свідоцтво, таке, як сьогодні розказував Сережа, бивший наркоман, розказував, як Бог звільнив його від наркотиків, як він вернувся до життя, я пам'ятаю, тоді я сказав, Господи, якщо такий грішний чоловік буде в небі, а я такий святий, який знає всі передання, всі канони, кожну неділю ходив в церкву, 2 рази в рік сповідувався, виконував всі пости, займався паломничеством, і я буду в аду, Господи, це несправедливо. Так не може бути. Ти не такий Бог. Так нереально. І знаєте, після цього свідоцтва я прийшов додому, увечері, це була неділя, вечір,
І я став на коліна і сказав Богу, що Господи, якщо ти дійсності є, і от так, як розказують ці люди, так треба вірити, просто умоляю тебе від сьогоднішнього дня, звільни мене від поганих слів і алкоголю, щоб вони мені стали противні, і я більше ніколи не пив і не говорив цих слів. Просто зроби це від сьогоднішнього вечора. І на другий день зранку я прийшов на роботу, це був понеділок, і я цілий день попрацював, і цей мій друг, який мене вів до Бога увечері в 5 годин, каже, Любомир, сьогодні цілий день ти не сказав жодного матюка. Каже, що сталося з тобою? Каже, я за тобою слідкував. І ти, каже, говорив вільно, як завжди ти говориш. Ти говорив розв'язано, як ти завжди говориш. Чому ти не сказав жодного матюка? І я йому сказав, що вчора ввечері я попросив Бога війти в моє серце. І таким чином Бог звільнив мене назавжди. Це було 95-го року, в листопаді. Бог змінив моє життя. І моє життя пішло в руслі. Але так цікаво, Бог, диявол сказав, що до нового року я познайомлюсь з нареченою. І ви знаєте, що диявол може робити? Ми дуже часто маємо мрії, ми дуже часто маємо бажання, на які ми можемо вестись, і диявол буде нам підсовувати. І за 2 дні до нового року я познайомився з дівчиною, якою я не знав, ніколи її не цей. То просто з нею познайомився. Віруюча дівчина, регент хору, відмінниця в коледжі. І от ми познайомились, і я думав, оце судьба, як так може бути? Диявол говорить про одну інше, ніж говорить Бог. І ти з Богом. І знаєте, я відганяв ці мислі, і потім в дійсності це просто була диявольська уловка. Коли ми шукаємо щось свого і свої мрії, які не Божі, диявол може підсунути. І я радий, що ми з нею розстались, і тепер в мене прекрасна дружина, яка точно від Бога. Я знаю, що це точно дав її Бог, і це від Бога. І ще декілька слів, але перед тим хотів би задати запитання. Якщо ми сьогодні святкуємо Різдво, то чому ми його святкуємо? Дивіться, що би сказав апостол Павло, коли б його запитали. Апостол Павло, чому ти святкуєш Різдво? Знаєте, що би сказав апостол Павло? Тому що для мене життя то хто? Христос. Тому я святкую що? Різдво. І ви знаєте, коли я прийшов до Христа, коли Бог звільнив моє життя, дійсності дав мені нове життя, і знаєте, що мені треба у Христос? Тому що з кожним роком, маючи такі правильні принципи, правильні відносини, правильне життя, будучи відмінником, спортсменом великим, всякі різні речі, знаєте, що було з моїм життям кожен рік? Воно ставало гірше, гірше і гірше. І якщо ваше життя стає гірше, гірше і гірше, навіть якщо ви маєте вищу освіту, ви маєте положення, ви начальник фірми, ви маєте якусь свою фірму або якийсь свій авторитет, повірте, вам теж треба Христос. Наше життя без Христа, які б не були правильні принципи, воно буде ставати гірше. Я такий радий, що Христос змінив життя. І хочу сказати, що з Христом так благословено, хоч не так просто і не так легко. Коли я покаявся, мама мене умоляла, синку, не хрестись. І мені прийшлося зробити вибір між мамою, яку я дуже сильно любив і поважав, і Христом, який для мене віддав своє життя. І я вибрав Христа, і як наслідок через 8 років мама вибрала Христа. Якщо ти сьогодні боїшся із-за своєї мами чи тата прийти до Христа, не бійся, вибери Христа, і Христос вибере їх. Якщо ти сьогодні підеш проти Христа, як зробила моя сусідка, яка живе наді мною, вона була в нашому англійському таборі, їй було 14 років, вона покаялась. Вийшла на середину, приїхала додому, і мама їй сказала, я дам тобі Христа, ти побачиш. І вона вибрала маму, і тепер мама алкоголічка, вона повія, і в них нема життя абсолютно. Пізніше мені прийшлося зробити вибір між роботою і служінням для Бога, коли Бог покликав служити. Ви знаєте, я залишив бізнес, залишив хороші гроші, хорошу зарплату. І хочу сказати, що Бог про мене турбується і про мою сім'ю. І я не знаю, якби я був бізнесмен, чи я міг би так віддихати, як я віддихав, і мати таке благословення, яке я маю, як маючи, будучи з Христом. Бог благословляє, Він дає, і тому у нас буде вибір або мати те, що ти хочеш, або мати те, що хоче Бог. І в кінцевому результаті Бог все одно дасть тобі це набагато більше, тому що диявол має силу спалити і зробити вужа. І ти хочеш користуватись диявольським вужем, чи ти хочеш користуватись Божим вужем,
який теж спалиться і робить вуж, але цей вуж поїдає диявольських вужів. Вибери сьогодні, що вибереш ти. У мене був вибір, яку мати жінку, красиву, з обложки, чи мати жінку, яка боїться Бога. І ви знаєте, краще мати жінку, яка боїться Бога. І тому, якщо ти вибереш таку, ти будеш просто щасливий, ти будеш мати благодать Божу, і благословення Божі будуть над тобою, і вони будуть в тебе, і ти будеш мати життя. Тому не вибирай того, що не Боже. Не йди не за Богом. І останнє, що я хотів би сказати, таку цікаву фразу, яку Бог поклав мені на серце. Лише Ісус Христос добру людину робить святою. Лише Ісус Христос добру людину робить святою. Лише Ісус Христос правильну людину робить праведною. Я хотів би звернутися сьогодні саме до таких. Якщо ти добрий, тобою задоволена жінка чи діти. Якщо ти правильний, в тебе всі правильні принципи, тобі все одно треба Христос. Іначе твоє життя буде ставати гірше, і ти закінчиш його погано. Чим скоріше ми приймемо Ісуса Христа, тим більше і скоріше ми будемо вкладати в вічність. І тим наша вічність буде благословенніша з Господом. Хай би Бог дав вам сьогодні рішення і бажання вибрати Його, те, що Христове. І чим скоріше, тим благословенніше це буде для нас. Амінь. Дякуємо за свідоцтво. І ви знаєте, той, хто вибирає Ісуса Христа, той вибирає наступне. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, 5 вірш. Пророк Ісая за декілька століть до народження Христа, він говорить наступні речі. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру». Отож, та людина, яка йде за Христом, вона отримує дивні поради, яких немає більше ніхто абсолютно. Вона отримує Слово Боже, і вона починає розуміти це Слово Боже і практикувати його. Вона отримує силу для переможного життя. Вона отримує силу для того, щоб залишити всі свої старі гріховні звички. Така людина отримує вічність. І, друзі, така людина має мир. Мир від самого Бога. І ми будемо зараз слухати прекрасний спів. Саша скаже декілька слів, про що буде пісня. Я помітив, що всі різдвяні пісні містять в собі одне слово – радість. І це правильно. В кожній християнській різдвяній пісні, напевно, мало би бути це слово «радість». Ми читаємо, що в Біблії, напевно, ніякій події не вживається стільки разів слово «радість», як під час свята Різдва. Коли завагітніла Марія, пам'ятаєте, ангел, коли явився і сповістив їй про те, що має відбути, що він сказав? Радій, благодатна Господь з тобою. Коли Марія прийшла до Єлизавети поділитися новиною, яка має статися ближчим часом, народженням сина в її житті, написано, що її дух радів. Коли мудреці зірку побачили, яку раніше втратили, і вийшовши від Ірода, вони споглянули небо, знову побачили зорю. Що сталося? Написано, зраділи. Коли пастухи відвідали Христа, народженого вже у яслах, написано, поверталися з радістю. І тому Різдво – це справді свято радості. І так би хотілося, щоб ми цим настроєм, добрим настроєм Різдва, правильним настроєм Різдва, радістю своєю запалювали тих, хто навколо нас уже на другий день Різдва і на третій впадає в депресію. Комусь болить голова, бо неправильно святкував, когось якісь інші підстави в сльозах зустрічати другий і третій день. А для нас нехай ця радість Різдва, що ми пронесли всі дні святкування і запалювали навколо себе інших людей. Тому ми співаємо пісню різдвяну, яка також має запалити нас до радості, бо так і називається «Радійте, люди, Спас прийшов». Спас прийшов спасти цей грішний світ і дати людям мир, любов, як новий заповіт. Радійте, люди, в честь Різдва, а спійте.
ваш залуна. Нехай від гір, полів, лісів звучить йому хвала, лунає йому слава. Спасителю Христу, він світло правди з неба нам людям всім приніс. Слава Спасителю Христу, він світло правди з неба нам людям. Щезне гріх і вся журба, недоля хай мине. Нехай ця добра новина все людство обійме. Хай всі народи, всі краї приймуть Христа слова. І пісня слави під землі лунає в честь Різдва. Лунає йому слава, Спасителю Христу, він світло правди з неба нам людям всім приніс. Слава Спасителю Христу, він світло правди з неба. Христос усім людям радість. Яка має бути наша реакція? Наша реакція – це схилити коліна перед Богом, який приніс спасіння. Для чого? Знаєте, мені завжди зручно розмовляти з людиною, яка сидить, сідаючи. Коли людина сидить, а я стою, це створює певні незручності, напевно, тій людині, яка сидить. І у вас були такі обставини, коли ви сидите, а перед вами стоять, і ви кажете «сідайте», так зручніше говорити. Чому Бог хоче, щоб ми схилили перед Ним коліна? Одна із причин, бо Він свій час схилив коліна перед нам. Різдво – це той час, той мить в історії, коли Бог залишив тронний зал Вселенної, коли Бог залишив небеса небес, і коли Він яслами схилив коліна перед нами. Різдво – це урок смиріння. І тому Наталка буде співати пісню, яка закликає «Схиліть, люди, коліна», тому що Різдво – це час робити це. Бог це зробив заради нас. Чому? Заради Нього ми в гордості залишаємося стояти і не схиляємо свої коліна. Нехай Бог благословить, слухаючи цю пісню, побачити і зрозуміти, чи схилив я в своєму житті свої коліна перед Господом. Зажжен на века.
и небеса добро мной обрели. Тихая ночь озаряется светом, в тихой ночи слышно ангелов петь. Люди, примите великую весть. Свет звезды над землею, свет звезды христианства, он зажжен на века для спасения земли. И теперь темноты нет печали и странствий. Мы в святых небесах дом родной обрели. Рождества Иисуса, самый великий и радостный час. Люди, ликуйте, Бог нам явился, свет Его вечный открылся для нас. Свет звезды над землею, свет звезды христианства, он зажжен на века для спасения земли. Теперь темноты, нет печали и странствий. Мы в святых небесах дом родной обрели. Мы в святых небесах дом родной обрели. Слава Богу! Красний спів і історії життя, які ми з вами чули. Я не знаю, як ви, друзі, вже святкували Різдво. Як ви святкували Різдво? Вам добре було? Ситно? Більшості людям добре, ситно, тепло, затишно, комфортно. Я хотів би запитати вас, хто присутній, отак щиро і відверто, хто з вас коли-небудь в житті хворів запаленням легенів? Не соромтесь, вищі руки. Ви знаєте, якби ви жили... Якби ви жили до 50-го року, то більшість з вас померли б. Хочу вас підбадьорити. Знаєте чому? Тому що тільки через те, що сьогодні існують антибіотики, які були винайдені і поставлені на конвеєр у 1943 році, і це те, що зупинило такі страшенні хвороби, навіть така проста, здається, як запалення легенів. Я ніколи не хворів. Але мій дідусь, якого ранило в 43-му році розривною кулею в ногу, якби були тоді антибіотики, а їх тільки тоді винайшли, він залишився б з двома ногами, а так йому вище коліна далеко одну ногу забрали. Лишився живий, але травмований, на все життя був інвалідом. Коли ми сьогодні святкуємо Різдво, так би хотілося б, щоб ми просто задали запитання собі: Господи, а що ж сталося насправді? Ви знаєте, що Біблія говорить про народження Христа? Я хочу сьогодні прочитати лише частину одного віршу із Писання. Це перше соборне послання святого апостола Іоанна, 3 розділ, 8 вірш. Послухайте, як написано. 3 розділ, 8 вірш, 1 Івана, відкривається істина, для чого прийшов Христос. Написано: хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Коли Сергій і Іра розповідали історію свого життя, скажу вам, просто важко було слухати, ось так, не зворушуючись.
Ви знаєте, що точно можна сказати? Диявол мав план, щоб зруйнувати їхнє життя. Хіба не так? Коли потім Любомир розповідав свою історію, диявол вже тоді мав план, щоб зруйнувати його життя. У мене в руках я тримаю лист. Це лист, переданий із нашої виправної колонії Городищенської тюрми, в'язниці, із віддовічників, тих, хто довічно сидять. Молодий хлопець, його звати Сергій Коломоєць, він звертається до нас, він дякує за те, що брати і їздять туди, і з ними спілкуються. Не так багатьом людям це вдається. Послухайте, що він говорить. Лише частинка, він довгий цей лист, лише частинка цього листа. Я в своє время був далеким від Бога і знаходився в рабській зависимості і підчиненні у сатани. Все це привело к тому, що я в свої неповних 20 років був приговорен к смертній казні. Послухайте, хіба це не діла диявола? Друзі, хіба це не діла диявола? Це діла диявола. І ми з вами читаємо, тому-то з'явився Син людський, Син Божий, щоб знищити справи диявола. Коли ангел Божий, він звернувся до Йосипа у вісні, який боявся, тому що він знав, що Марія, вона вагітна. А вона ще не була йому в повному розумінні дружиною, то ангел Божий йому сказав, народиться, вона народить сина, а ти ж даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Послухайте. Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ось що прийшов, для чого прийшов Син Людський. Він прийшов для того, щоб спасти людей від гріхів їхніх. Я хотів би, щоб ми подивилися на ось цю ціль приходу Христа, саме під цим кутом. Для чого ти, Христос, прийшов? Для того, щоб зруйнувати діла диявола. Ви зараз заглядаєте в своє життя. Друзі, а згадайте історію. І ви можете побачити, о, які ці яскраво були проявлені діла диявольські. І, напевно, вони б точно зруйнували життя. І ви знаєте, якщо ті, хто не мали антибіотики, вони помирали від запалення легенів. Здайте собі запитання, а що було б зі мною, з тобою, якби не Син Божий? Що було, можливо, з твоїми дітьми, якби не Син Божий? Що було б з твоїми близькими, якби не Син Божий? Якби він не з'явився? І ми навіть не можемо до кінця уявити. Один із наших братів, він просто, ви знаєте, сокрушаючись, він казав, чому я не знав про Христа раніше, хоча б років 5 тому багато що в моєму житті не було б наламано. Слава Богу, що тепер пізнав. І діла диявола, вони починають руйнуватись. В житті кожного, диявол будує, друзі, свої справи, які Син Божий, він хоче зруйнувати. І послухайте, що почав робити Христос, коли він почав приходити до свого служіння. Ви пам'ятаєте, що його двоюрідний брат Ісуса Христа, це Іван Хреститель, який був предтечею, і він, коли починав своє служіння, Іван Хреститель, його служіння почалося з дуже простих слів. Євангеліє від Матвія, 3 розділ, 2 вірш, написано, Іван проповідує, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І Ісус Христос через зовсім невеликий час, через якихось, можливо, півроку, Він приступає до служіння в 30-літньому віці, і Він також починає проповідувати. Написано Євангеліє від Матвія 4, розділ 17 вірш. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти, покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. І ми сьогодні задаємо запитання, друзі, з чого починається руйнування діл диявола? Відповідь проста – з покаяння. Людині потрібно покаятись. Якщо немає покаяння, якщо немає сокрушіння, ніколи не може початися руйнування діл диявольських. Що таке покаяння? З чого воно починається? З усвідомлення власної гріховності. Якщо ти ніколи в житті цього не пережив, я хочу тобі сказати, ти не покаявся. Повірте, існують не народжені згори, невіруючі, навіть члени церкви. Якщо ніколи ти не пережив ось цього страшенного тягару, Господи, я більше не можу так жити, коли Сергій говорив про те, що все ось це воно давило, важко було, я більше не зміг так жити. Друзі,
усвідомлення власної гріховності, ось чого починається покаяння. Скажіть, а що привело праведну, тогочасну тільки праведну людину, не цьогочасну праведну, а тогочасну праведну людину Никодима, що його привело вночі до Христа із запитаннями? Він праведний, він робить все правильно, і він нещасний. І він задає запитання Христу. Згадайте Євангеліє від Луки. Кається Закхей. Повірте, багатий чоловік. Багатий, заможний. Все, що можна мати, він все мав. Він міг собі все дозволити. Начальник митниці в Єрихоні. А це місто, через яке проходило торгові шляхи. І він хоче бачити Ісуса. Простого, бідного, нічим не приглядного. Він виліз на дерево. Христос зупинився під тим деревом і каже, я маю бути в домі твоєму. І подивіться, з чого почалося його покаяння. Він каже, Господи, я половину маєтку свого віддаю бідним, а якщо когось скривдив, я воздаю вчетверо. Все. Це називається крик душі. Я вже нічого не хочу. Мені ніякі потіхи матеріальні, вони мене не тішать. Я хочу позбутися від цього. Ось з чого починається. Ось з чого починається руйнування діл диявола, друзі, із покаяння. Якщо ти ніколи в душі не каєвся, почни це робити. Почни просто каятись перед Богом. По-друге, коли ми читаємо Євангелію, то Євангелія говорить, що так, однозначно, ми маємо покаятись, але далі написано, що потрібно далі робити. 1 Петра, перший розділ, перше соборне послання, перший розділ, 22 вірш написано, послухом правді очистьте душі свої через духа на лицемірну братерську любов і ревну від щирого серця любіть один одного. Брати і сестри, написано, послухом правді очистити свої душі. Коли ми сьогодні вітаємося, і в нас народять таке гарне різдвяне привітання, Христос народився, ми відповідаємо, славімо або ж славимо Його, то, ви знаєте, це інколи запитання, або ж побажання, або вітання, Христос народився, то у зворотньому можна було б здати знак запитання, славимо Його? Ми славимо Його. Ми ж інколи говоримо, самі ж не думаємо, що ж ми говоримо. Ми кажемо, славимо Його. А як ми славимо Його? А як людина може славити Христа? Друзі, нічим іншим людина не зможе славити Христа так, як покорою Божому Слову. Якщо ти бачиш в своєму житті нароблені діла диявола, і ти думаєш, мені вже нічого не допоможе, мені вже до кінця днів життя нічого не виправить. Ви знаєте, коли слухали і Іру, і Сергія, і справді, ну таке наломане, таке вже нароблене дияволом в житті, ну хіба не так, Іра? І Бог сьогодні, Він дає абсолютно нове, справді нове. І ви знаєте, те, що вони зараз з Сергієм живуть, це справді от сім'я Богом складена, створена, і вони мають всі підґрунті для того, щоб бути щасливими. Знаєте чому? Все минуле, воно вирішене. Якщо ти хочеш будувати нове життя, не вирішивши минулого, знай, ніколи щасливим життя не побудуєш. Послухом правді очистьте душі свої. Ми маємо кожну нашу сферу життя. Ми маємо кожну справу перевірити Словом Божим. Брати і сестри, перевірити. Моя середня донька просить, тато, подаруй мені мікроскоп. Кажу, для чого? Каже, я хочу подивитися на свої руки. Каже, що ти хочеш там побачити? Ну, кажуть, що на руках є мікроби, я хочу там мікроби побачити. Я кажу, доцю, побачиш там мікроби, там їх дуже багато. Ви знаєте, що Слово Боже, це є і мікроскоп, це є і рентген, і разом з тим це є і ліки, це є і рецепт, і це є вирішення всяких проблем. Якщо ти не вирішиш свої питання зі словом, по Слову Божому, де? В стосунках з людьми, гляньте, і тільки тоді, коли ти послухом правді очищаєш душу свою, то що стається після того? Тоді там, де сварилися, і там, де не могли жити і просто бути на одному, не просто квадратному метрі, на квадратному кілометрі двох людей разом, вони починають любити один одного. Чому? Тому що написано, послухом правді очисти душі свої через духа на нелицемірну любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Як? Тільки тоді, коли ти
послухом правді очищаєш душі свої. І знаєте, що стається? Діти, які з батьками не спілкувались, коли Слово Боже вони не просто читають, але коли вони виконують, коли вони живуть ним, тоді все міняється. Знаєте, коли інколи чуєш, людина говорить: «О, я пробував, в мене не виходило». Я вам скажу, це неправда. Це неправда. Не обманюйтеся, друзі, ви не пробували. «О, я хочу, але не можу». Це неправда. Ти просто гріх любиш. Послухом правді. Біблія проти гріха. Христос проти гріха. Христос проти чвар, проти беззаконня. Коли ти послухом правді очищаєш, то Бог, він як мікроскоп, як рентген, він просвітлює серце своє. Ти бачиш, хто є ти. Скажу вам, зараз світять так прожектори в очі, я вас погано бачу. Ви мене, напевно, краще через це бачите, але я вас гірше. Але це не має значення. Бог бачить те, що не бачить людина. І тільки тоді, коли ми послухом правді очищаємо душі свої, тоді змінюються стосунки з людьми, друзі. Тоді змінюються стосунки в сім'ї. Тоді змінюється ставлення, як в Закхея, до матеріальних цінностей. Людина починає розуміти, та що ж воно варте? Послухом правді. Я хочу закликати сьогодні тебе, якщо в тебе не було близького знайомства із Писанням, зі Словом Божим, почни сьогодні знайомитись зі Словом Божим. От просто постав собі за ціль. Цей рік почався, 8 число. Якщо ти будеш читати по 5 розділів в день, ти прочитаєш. Прочитаєш Біблію за рік. Навіть якщо десь день-другий ти пропустиш через якісь особливі обставини. Всього-навсього 5 розділів в день. Читай. І ти побачиш правду, яка очистить твою душу. Ще одне, на що хотілося б звернути увагу. Ми з вами в посланні Іоанна, який тексті нашому прочитали, з'явився. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Друзі, послухайте, Син Божий з'явився де? Серед людей. Написано, і Слово сталося тілом і перебувало між нами. Люди бачили Христа. Брати і сестри, народ Божий, Бог і сьогодні продовжує являтися. Як Він з'явився тоді серед людей? Послухайте, Христос іде, сидить Матвій митник, і він йому каже: «Вставай, іди за мною». Він з'явився перед Матвієм митником. Христос іде, ми вже згадували Закхея. Закхей сидить, і ви знаєте, листям прикрився, щоб нічого не видно, його не видно було, дивиться на нього. Христос каже: «Я тут, Закхей, спускайся». Він з'явився там. Христос з'являється. Згадайте, будь ласка, пізніше, в Новому Звіті описано в книзі «Дії апостолів». Апостол Павло зі своїм співпрацівником духовним силою, вони з'являються в тюрмі у Филипах. Вони там з'явились, так трапилось. Їх побили, вони там побиті з'явились. Який результат був того, що вони там з'явились? Сторож зв'язничний увірував сам, увірував весь його дім. Більше того, в Филипах церква була заснована. Через що? Через те, що Павло і сила, вони там з'явились. Згадайте, будь ласка, апостола Петра, якому Бог каже: «Іди в дім Корнилія». І він там з'явився, в домі Корнилія. І що сталося там? І там увірували люди. Брати і сестри, я сьогодні хочу задати запитання, а де ми маємо з'явитись? Де ми маємо з'явитись? Сьогодні наш брат Ваня Довгалюк десь тут був, видно, вийшов. Там, напевно, він сином. Ви знаєте, він сьогодні тут, він диякон в церкві. Знаєте чому? Тому що одного дня в нього в гуртожитку з'явився наш брат Любомир і почав їм розказувати про Христа. Просто так, в гуртожитку, хлопцям. І увірував Ваня, увірував Олег. Через те, що хтось з'явився. Задай, будь ласка, запитання. Господи, ось я також хочу десь з'явитись. Де ти можеш з'явитись? Можливо, коли ти десь з'являєшся, то люди кажуть: ой-ой-ой-ой, я не хочу. Я не хочу з вами мати нічого спільного. Знаєте, через що? Через те, що ти також там з'явився. Люди не хочуть мати нічого спільного із Божим. Але це неправильно. Друзі, це неправильно. Так не має бути. Послухайте, я хочу знову взяти до руки цей лист, який ми з вами на початку читали. Цей же самий наш брат у Христі Сергій Коломоєць. Він пише далі. Він пише про наших братів. Він пише про нашого брата. Він так не написав, але це між рядками читається. Про Толіка Чугуївця. Він пише про Валентина Панчука, Олега Грязькіна і інших.
Гляньте, що він пише. «Для того, чтобы я мог обрести спасение, Бог и послал в мою жизнь служителей, которые приносят мне живое слово истины. Через них я познал Его любовь, волю, милосердие. И слава Богу, и хвала за вас, братья и сестры, которые приходят сюда, в это царство мрака, и несут мне слово, Его свет, который меняет меня и всю мою жизнь. Благодарю за тех, которые не имеют такой возможности приходить сюда. Все равно я знаю, что вы всегда со мной. Чувствую вашу любовь, поддержку. Ваш труд не проходит даром и не остается тщетным. Хочу, чтобы вы знали, что я вас очень люблю, молюсь за вас и за ваши семьи. Благодарю вас за все. Слава Богу за вас, братья и сестры. Верю, что мы спасены по благодати Господа нашего Иисуса Христа, который взял все наши грехи мира на себя и за нас умер. Ему слава во веки веков. Аминь. Ось цей молодий хлопець, якому трохи більше 20, він увірував через те, що там, в тюрмі, з'явилися наші брати. Я хотів би зараз до церкви звернутись. Якщо ми розлінились, то задайте собі запитання, а чи не станемо ми одного разу на суді і не скаже хтось, він був біля мене, але таке враження, що він постійно мішка на голову надягав собі, щоб я його не побачив і нічого в нього не запитав. Де ми маємо з'явитись? Де ми маємо з'явитись? Якщо ми не знаємо, де ми маємо з'явитись, з'являйся там, де ти живеш зараз, тепер. Там є люди, які потребують Христа, які потребують спасіння. З'явись там. Христос з'явився. Апостоли з'являлись. Протягом історії з'являлись. Ми чули сучасників наших, які з'являлись. І сьогодні я переконаний, що якби зараз запитати, брате, де ти взявся? Він скаже, з'явився той. Де ти взявся? З'явився той. Де ти взялася? Той з'явився в моєму житті. Продовжуємо. Ми маємо продовжувати з'являти в житті інших людей. Для того, щоб зруйнувати, знищити справи диявола. Я хотів би задати запитання сьогодні для кожного з нас. Чи в твоєму житті зруйновані, знищені діла диявола? Послухайте, диявол, він хоче утвердити свої діла в нашому житті через нашу гординю, через наше небажання щось змінювати, через те, що ми кажемо, нічого не вийде, все це кінець, все вийде. Лише єдине потрібно, Слово Боже, ти маєш за Словом піти. Якщо ти підеш за Словом, обов'язково все вийде. Я тому хотів би закликати сьогодні, якщо ти в твоєму житті ще, можливо, діла диявола не зруйновані, а він їх набудовує, є рецепт. Друзі, це є рецепт. І цей рецепт, він набагато колосальніший, більший, глибший, впливовіший, ніж навіть в 43-му році були винайдені антибіотики і пеніцилін, його властивості антисептичні. Ось він, рецепт. Саме перше, почни читати Слово Боже. Просто читати Слово Боже. Отак, як ти вмієш, ставай на коліна і кажи, Господи, я хочу знати Тебе. Як? Через Слово. Читай Писання. Читай Новий Завіт. Пізнавай Бога, пізнавай Христа, яким Він є. По-друге, знаходь час для спілкування з людьми, які щиро вірять в Бога, і ти бачиш, що це люди справді віруючі. Знаходь час для спілкування з ними. По-третє, обов'язково прийми рішення казати «ні» для гріха. Ви знаєте, якщо людина не скаже, не прийме рішення казати «ні» гріху, диявол буде продовжувати утверджувати свої діла в її житті. Він обов'язково підійде зі спокусою, але скажи «ні». Прийми рішення. Господи, я хочу йти до Тебе і почати жити з Тобою. Якщо ти готовий це зробити сьогодні, ти можеш це зробити прямо сьогодні, тепер. Там, на тому місці, де ти є. Ти можеш сказати, моліться за мене, я хочу, пройшовши сюди. Ти можеш це зробити завтра. Але саме головне, не запізнитись. Не запізнитись. Коли я слухав наших братів і сестер, які свідчили, слава Богу, Богу, що їх досягла Його рука. І вони встигли. Скажу вам, гріх залишив певні шрами в їхньому житті, але душа спасенна. І сьогодні їхнє тіло, воно чекає викуплення, так як і тіла всіх нас. Ми хворіємо, ми старіємо, ми чекаємо викуплення. Але над нами
вже немає значення ніякого і впливу немає диявол, гріх. Чому? Тому що, якщо душа спасенна, то це тіло, воно лише тимчасове. Прийми рішення. Господи, я хочу жити з тобою. Нехай Господь цьому благословить кожного з нас. Ми дякуємо всім, хто сьогодні прийшов, для того, щоб разом святкувати Різдво. І так би хотілося, щоб кожен з нас запам'ятав, Син Божий з'явився для того, щоб зруйнувати і знищити діла диявола. Давайте ми піднімемось і прославимо Його за це, помолимось. Всемогутній Бог наш, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти в сьогоднішній день дав життя для нас. Ми щасливі від цього. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов у цей світ для того, щоб знищити діла диявола. Господи, і ми просто хочемо сказати Тобі разом з ангелами «Алілуя! Слава Тобі! Слава Тобі за те, що Ти продовжуєш це робити. Ти це робиш, Господи, протягом багатьох тисяч років, і Ти зараз це робиш. Ми дякуємо Тобі за Сергія, за Іру. Дякуємо Тобі за Любомира. Дякуємо Тобі за багатьох, багато сотень і тисяч людей, які сьогодні є кругом, десь збираються, щоб славити Тебе, яких Ти досягнув. І вони прийняли рішення йти за Тобою. І ми молимося сьогодні. Господи, дай глибоке рішення і бажання в серце кожного, хто, можливо, прийшов вперше, вдруге. Хтось десь починає лише свої кроки і свій шлях до Тебе, прийняти тверде рішення, іти до Тебе. Ми просимо Тебе про це. Ми просимо Тебе, Господи, щоб ні в кому ці діла диявольські вони не були утверджені. Ми просимо Тебе, Господи, про те, щоб нікого диявол не загубив через діла свої. Господи, слава Тобі, що Ти продовжуєш знищувати ці діла. І ми віримо в силу Твою, в силу спасаючої благодаті. Поклоняємося Тобі і славимо Тебе, народженого Христа, який народжений для того, щоб знищувати все, що, яке зло робить диявол. Слава Тобі за це. Поклоняємося Тобі. Триєдиний Бог наш, всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Зараз буде лунати прекрасний спів, як спів привітання ще раз і ще раз з тим, що Христос народився. Два запитання, друзі, які залишаються для нас. Перше запитання, в чому нам потрібно ще розчаруватися, щоб бігти до Ісуса Христа, щоб отримати радість тільки в ньому? І друге запитання, чий план я сьогодні виконую? Сьогодні я слухаюсь Бога, чи сьогодні я слухаюсь диявола? Тож буде лунати прекрасний спів, і в нас є ще час для роздумів, подумати над своїм життям. А тож давайте ми разом піднімемося і будемо прославляти нашого Господа. Он для тебя в этот день был рожден.
Наше зібрання, наше спілкування тут на цьому місці підійшло вже до завершення. І тому ми будемо розходитися, але так хочеться, щоб ми розійшлися з приємними думками. Привітайте ще раз один одного з тим, що Христос народився, друзі. Привітайте один з одним, спілкуйтесь, не спішіть бігти додому. Ми маємо прекрасний час для того, щоб побути ще один з одним. Тому з миром Божим!